Ой, глянь, живіт з'явився. Хтось там певно зачаївся. Хлопчик там малий сидить. Ні, там дівчинка лежить. Нічого у то гадати. Зможемо усе ми взнати. Робота я наближаю. Хлопчиків бажання знаю. Я ляльку підносила. Дівчинка живіт трусила. Може, двоє там сидять. Іграшки усі хотять. Апарат УЗІ штовхаю. Хто всередині вивчаю. Ніхто з дітей там не сидить. Лише їжа там лежить. Чого малі ви сумували? Навіщо їжу розглядали? Досить тут мені лежати. Час живіт мені прибрати. Старанно вправи я робила. Живіт в минулому лишила. Батько, в магазин рушай. Дітям живність ти купляй. Батько в магазин зганяв. Милих він котів придбав. Вау! Форму маєш ти тримати. Будеш їсти ти шпинати. В мене, тату, лихо сталось. Колесо ось відламалось. Ведмедиком ти цим не грай. Ти його сестрі віддай. Це не можна. Цим не грати. Я тоді піду жувати. Тортось цей ти не з'їдай. Ти його малій віддай. Батьки сестру будуть любити. Мені тут нічого робити. Мені сьогодні не везе. На вулиці ось дощ іде. Що за крики там лунають? Наче когось ображають. Памперс повний наливала. Маму з татом заганяла. Захист зараз одягаю. Вонючку швидко зняли та в відро її сховали. Спати поки не бажаєм, тоді трошки ми пограєм. Що не так тобі, мала? Чом ревіти почало? Око своє тримай, голосно ти не волай. Ось і ранок вже настав, лев з малою ніч гуляв. Синку наш, відпочивай та подяку ти приймай. Було весело котити, але хочеться вже пити. Кран холодний я крутив, води зовсім не налив. Гарячий кран я відкриваю, кип'ять чая наливаю. Гарячу я не хочу пити, рота можна обпалити. Кригу я в стакан додав, смачніше напій той не став. Сік я з фруктів надавив, воду в форму я налив. Краплі соку набираю, їх у воду доливаю. Форму в холод ми запхаємо, потім трішки почекаємо. Форму з холоду дістанемо, хліб зі смаком ми ось маєм. Холодильник хто заліз? Хто із нього літу ніс? Зараз я усіх спіймаю та за вуха потягаю. Ногами я ковзаю. Монстра кип'ячем стріляю. Монстр руку відновив, коли льоду кубик з'їв. Криги кубики кидаю, пастку монстра зазиваю. Єтті знак я подавав, той у спину монстра пхав. Так ми монстра упіймали, та з печери ми тікали. Добре нам тут загоряти, коктейлі пити та лежати. Що там леви виробляють? Скласти що вони бажають? Ось огризок я жбурляю, банки левів я збиваю. Доки лаяв кабанів, банки левеня скріпив. Банану залишки кидав, батько лев, щоб там упав. Фарбу всю він розливав. До води шланг підключив, сина свого ледь відмив. Все докупи ось з'єднали, відпочинок починали. Сонце банки нагріває, воду теплу нам вливає. І навіщо це робити? І без цього можна жити. О, скоро зима. З батьком ми йдемо купатись, в теплій ванні болтихатись. З ванни нашої тікаю, бо у ній я замерзаю.
Мій кабанчик забарився, у кригу він перетворився. Гей, кабан, ти поспішай, сина ти відігрівай. Хо, вже рожевий. Довго речі я складав, безлад врешті я прибрав. Тут герої залітали і мене униз турляли. В роздягальні заскочили, безлад знову нарубили. Важкі костюми я тягаю, падаю та все роняю. Досить той тягар таскати, треба їм урок завдати. Прилад з дошки я знімаю, речі всі я піднімаю. Як у грі все розсуваю, так костюми я складаю. Все зібрав і все поставив, речі по місцях розставив. Герої вранці пристрибали та костюми натягали. Щоб до ладу їх привчити, трішки треба їх провчити. Їм я одяг поміняв та героїв розіграв. Щоб страшком не виглядати, речі треба вам складати. Гарно все вони прибрали, одяг свій собі вертали. На конвеєр сталь вливають, деталі пресом виробляють. Вперед деталі проїжджають, потім краном їх знімають. Какао-хмара ось з'явилась, навколо все бобами вкрилось. Досить нам тут гав ловити, шоколад давай робити. Я в кабіну залізаю, урожай з небес збираю. Боби в ківш я засипаю, шоколад з ним здобуваю. Ми конвеєр запустили, шоколад ми з нього їли. Я ключі у лапи брав та деталі всі зібрав. Деталі міцно всі скрутив та авто ось получив. Досить нею милуватись, час на ній нам покататись. Коли шоколад ми їли, в даху дірок наробили. Думку гарно розум має, без даху авто буває. Дах скоріше відгризаєм, кабріоль тепер ми маєм. У авто своє сідали, діри в вікнах прогризали. Крута тачка в нас. Хто так голосно кричить, то від миші мама мчить. Верещати я не став, мишу швидко я піймав. Миша дірку прогризала, знов кудись вона тікала. Мишу, щоб я зміг ловити, треба маму відкотити. Зараз я в гараж піду, пастку миші я знайду. Всюди ліз, все піднімав, давній пряник відшукав. Його з'їсти намагався, але зуб чогось зламався. Наче камінь пряник став, ним я стіну проламав. Молотком я пряник бив, та розбити не зумів. Треба пряник розпилити, пастку з нього час робити. Смакоту я насипаю, сам я в схованку сідаю. Миша тут як тут з'явилась, та у пастці опинилась. Гризти пряник намагалась, без зубів вона лишалась. Ось тепер я буду спати, мати нікому лякати. Я біжу, ось тобі допоможу. Здивувала, так і знай. Ось сердечко ти тримай. Щоб сердечко заробити, посуд треба весь помити. Рукавички натягаю, мити посуд починаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Посуд став тепер блищать. Рукавички надягала, ніби посуд вимивала. Так нечесно. Плям на килимі не стало. Похвалу сестра забрала. Нічого таке буває. Сестру мама вихваляє. Я світильник не ламав. Уламки я лише змітав.
щоб всім правду показати, запис треба відшукати. Флешку в телек я втикав, мамі правду показав. Мама запис проглядала, всі серця мені віддала. Хе-хе!